Благодійних організацій, що беруться допомагати у випадку тяжкої хвороби, в Україні близько 150. Переважна більшість займається неповнолітніми. Чим старша дитина, тим складніше знайти кошти. Допомагати дорослим мало хто береться, каже голова правління біржі благодійності «Добродій» Лоліта Кузіна. Держава в тому числі. Більшість дорослих потребує несертифікованих в Україні ліків, які навіть благодійні організації при усьому бажанні не зможуть придбати, тому що ми маємо право лише на сертифіковані ліки. Добродій також опікується дітьми до 18 років, але завжди консультує і дорослих. Як це оформити правильно, як не натрапити на шахраїв? Благодійність, вона не має бути якоюсь обмеженою, і ми всі робимо одну справу, тому якщо у вас є така можливість допомагати дорослим, ми будемо раді. Ініціативу музикантів Дніпра та Запоріжжя Лоліта підтримала в приватному порядку. Гурт «Кімната Гретхен» звернувся до неї саме як до фахівчині з благодійності. Допомогти хлопцям провести правильний збір коштів. І ось цей концерт, який відбудеться 16 травня у Запоріжжі, це виключна ініціатива друзів Олексія, його товариші, які його браття по крові, музиканти, вирішили зробити такий захід на його підтримку. Так сталося, що ми, кімната Гретхен, виступили ініціаторами на місці в Запоріжжі. До нас приєднаються колеги – гурт «Панкі Бойз» і гурт «Октопус Інк». Бас-гітарист кімнати Гретхен Роман Кравцов родом із Запоріжжя. Дружить з Олексієм Смірновим і добре знає його не лише як музиканта. Музикант дуже хороший, дуже грамотний. І не тільки музикант, він дуже класний програмер. Причому програмер не в тому плані там сайти робить, а іменно пише серйозні речі. Він дуже відзивчивий, завжди всім допоможе. Тому всі ми йому допомагаємо. Дуже рідко. Таких, як от Льошка. Він дуже добрий, дуже воспитаний. Діагноз Олексія Смірнова наразі – меланома з ураженням головного мозку, легень і ШКТ. Хвороба потребує радикального лікування. Для підтримки Льоші можна придбати квиток і зробити внесок безпосередньо на концерті. Це буде в Запоріжжі в закладі під назвою Old Pub 16 травня о 19-й. А також переказати будь-яку суму родині хлопця. І навіть розповсюдження інформації буде корисним внеском. Ольга Володимирова, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.